17 травня хочемо поспілкуватися у Міжнародний день протидії гомо, бі та трансфобії, саме про ситуацію із правами ЛГБТК+ в нашій державі, зокрема і що стосується військовослужбовців, які вже більше 2 років боронять нашу незалежність і нашу державу від ворожої орди. Цікаво, чи за цих 2 роки відбулися якісь зміни, як і в нашому суспільстві щодо ставлення до цієї суспільної групи, так і чи держава змінила своє ставлення, свій підхід, зокрема, і до таких військових? Так, насправді сталося доволі багато змін, дуже всяких різних. Наприклад, згідно з одним з останніх досліджень Національного демократичного інституту, 72% українців та українок підтримують або так позитивно, нейтрально ставляться до рівності прав для ЛГБТК плюс людей. Це найвищий показник з усіх цих досліджень. Ми починали в 2019 році, це було всього 19%, якщо навіть не менше. Але все одно ЛГБТК плюс люди і цивільні, і військові стикаються з дискримінацією дуже часто. Якщо цивільні можуть ще якось собі обирати оточення, то військовим дуже складно, тому що вони в замкненому середовищі, і вони дуже сильно відчувають якраз цю нестачу прав, зокрема, права на якусь шлюбну рівність, на шлюбні права, тобто люди не можуть потрапити у випадку смерті або поранення свого партнера до реанімації, не мають права на спадок, не мають права на спільне поховання, виховання дітей. Ну, тобто дуже-дуже багато всяких прав, яких не вистачає ЛГБТК плюс людям в Україні. І, на щастя, більше року назад зареєстрували законопроєкт 9103 про цивільні партнерства, який має вирішити хоча б частково це питання. Проте цей законопроєкт, він досі лежить в Верховній Раді, його досі чекають, поки його розглянуть, і це дуже такий довгий, болісний процес, тому тут дуже багато залежить вже від нас, від суспільства, те, як ми можемо тиснути на нашу владу, на соціум, показувати, що нам справді потрібна ця рівність прав. І водночас знаємо, що саме до сьогоднішнього дня в декількох містах нашої країни відбулися акції. Чи можете розповісти, що це за такий був перформанс і в яких містах, і що ви хотіли цим показати? Ми дуже довго готували великий проєкт на підтримку ЛГБТК плюс військових. Ми – це платформа громадських об'єднань «Різні рівні» та «Харків Прайд». На жаль, у нас не вийшло зробити її так, як ми хотіли б. Ми хотіли б, щоб це були великі сіті-лайти по містах, як мінімум у Києві, Харкові та Львові, але ми стикнулися з гомофобією рекламних голдингів, з різноманітними відмовками та посиланнями на неіснуючі закони. Тому ми вирішили робити акцію в такому більш протестному форматі. Ми розклеїли 3000 постерів з портретами ЛГБТК плюс військових по якраз Києву, Харкову та Львову. Їх можна побачити на вулицях, також вони є в деяких дружніх заходах. Кожен постер містить у собі, звісно, що портрет захисника чи захисниці, якесь їх гасло, яке говорить про їх права і те, чого їм не вистачає, а також QR-код з посиланням на повну історію цієї людини, де він або вона розказують, як вони живуть, як вони потрапили на фронт, як їм бути на фронті, будучи ЛГБТК плюс людьми, і як наблизити цю рівність прав. Пані Аліно, акція ще буде... Так, перепрошую. Постери, сподіваємося, що будуть розклеєні по містах якомога довше, але також у наших соціальних мережах будуть історії, починаючи з понеділка і до кінця місяця ми будемо публікувати і розказувати, чим також ще можуть доєднатися люди. Пані Аліно, але зважаючи саме на ваш досвід спілкування із ЛГБТК плюс військовими, то як би ви охарактеризували, як би ви оцінили саме перебування і дійсно рівність військових, які
приналежні до такої, скажімо, категорії, і чи дійсно є рівність, чи дійсно поважають однаково таких людей у війську на рівні із, скажімо, людьми, які вважають себе там гетеросексуальними або ж навпаки гомосексуальними? Насправді тут все дуже сильно залежить від конкретних випадків, від того, хто є в батальйоні, того, яке оточення і які стосунки складаються. Ми знаємо дуже класні історії, коли одну з героїнь нашого проєкту, Аліну Шевченко, її після її перформансу в Харкові, її перформансу весілля з її партнеркою, її дуже сильно підтримав її військовий керівник. І якраз коли до нього прийшли і сказали, спитали про те, а що це таке, він пояснив, що ну це особисте життя людини, ми тут всі знаємо, ми підтримуємо. Багато дуже теплих підтримуючих історій, коли люди, які були раніше радикально налаштованими, після спільної роботи на фронті пліч-опліч змінили свою думку і вже стали більш приймаючими до ЛГБТК-плюс людей, тому що насправді фронт дуже чітко показує, що неважливо, яка у вас сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, який у вас колір шкіри або будь-які інші показники, тут важливо, наскільки ви добре вмієте працювати. Тому є багато класних історій, але, звісно, що і є історії, пов'язані з побиттям, з дискримінацією, з якимись образами. Ну, і також, незалежно від того, чи там хороші, чи погані історії, більшість ЛГБТК плюс військових так чи інакше стикаються з усілякими насмішками, дурними жартиками, які, в принципі, можна списати на стрес, але воно все одно так все разом накопичується. Пані Аліно, але цікаво, чому от дійсно можна сказати, що саме із Збройних сил України почалася така справжня кампанія та так званих камінаутів з боку військових, і саме, можливо, це теж вплинуло на зміну ставлення в українському суспільстві до цих людей, до представників ЛГБТК+. Насправді українські ЛГБТК плюс військові, вони існували завжди, і саме об'єднання існує, мені здається, з 17-го або навіть з 2016 року, тому що ЛГБТК плюс військові також брали участь в АТО, вони завжди були військовослужбовцями, була певна, це приблизно в цілому ЛГБТК плюс людей, близько 9-10% суспільства, і так само в армії це ті самі 9-10%. Але зараз, вірніше, 2.5 роки назад, з початком Великої війни, дуже багато ЛГБТ-військових почали об'єднуватися, у них є спільні чати побратимів по сестер, і також розказувати свої особисті історії, щоб спочатку показати, що ми тут є, ми єднаємося. Потім були заклики до європейських парламентарів з тим, щоб вони дали більше зброї Україні. Тобто вони були завжди, і, звісно, це велика комплексна робота, яку робить вся ЛГБТК плюс спільнота і всі громадські організації, які працюють в цьому правовому полі. Це і робота із суспільством, і в соціальних мережах, і з медіа, і з нашими парламентарями. І мені здається, що наше суспільство вже так дуже добре дозріло, вже знаючи цю роботу, бачачи у себе в інфополі ЛГБТК плюс людей і тим паче ЛГБТК плюс військових останні декілька років, розумію, що це не є якась видумана диковинка, і з цими людьми все добре, вони роблять свою роботу, єдине, чого у них немає, це рівних прав. Пані Аліно, ну але водночас стосовно протидії гомофобії, трансфобії та біфобії, чи можна розповісти, чи все-таки в нас прийняте все законодавство відповідно, та зокрема до європейських норм щодо запобігання цих різних фобій, так само стосовно, так би мовити, розслідування злочинів на ґрунті ненависті, чи в цьому напрямку в нас теж є поступ? Насправді ми також досі чекаємо прийняття цих законопроєктів. Україна, якщо я не помиляюся, дала перші свої письмові обіцянки Європейському Союзу при початку процесу євроінтеграції ще в 2017 році про те, що у нас буде запроваджено
кримінальну відповідальність за злочини на ґрунті ненависті, але досі цього немає. Існує законопроєкт 5488, який працює комплексно проти різноманітних злочинів до різноманітних дискримінованих груп. Тобто це не тільки до ЛГБТК-плюс людей, а й до людей з інвалідністю, до злочинів, які виконуються там на ґрунті ненависті до раси, національності і так далі. І зараз ми також працюємо з групою громадських організацій у напрямку того, щоб просувати цей законопроєкт, щоб нагадати українцям та українкам про нього знову, бо йому нещодавно виповнилося, здається, 2-3 роки, як він просто лежить і чекає свого прийняття. І зараз це такий момент, коли нам справді дуже потрібно його прийняти, тому що за останні півроку значно збільшилась кількість злочинів на ґрунті ненависті. І це ті, про які ми знаємо тільки в Києві, в якихось великих містах, де люди мають сили піти в поліцію заявити про це. Але ми не маємо жодної статистики про якісь менші місця і так само про злочини на фронті. Пані Аліно, ветеран російсько-української війни та голова об'єднання ЛГБТК+ військові Віктор Пилипенко каже, що ми захищаємо, себто ЛГБТК+ військові захищають країну на рівні з усіма, і нам аплодують і моляться за нас. А от коли ми хочемо показати обличчя захисників і захисниць, які не мають рівних з усіма прав, нас воліють уникати, то все-таки, якщо говорити саме про це уникнення, то чи є якесь у вас, зокрема, пояснення тому, чому люди все-таки доволі, інколи можна побачити, що люди намагаються уникати якраз таких представників цієї спільноти ЛГБТК+, і з чим це пов'язано? Чи ви маєте відповідь на це запитання? Так, насправді відповідь тут дуже проста. Тут все спирається до історії, до того, що дуже багато нашої історії стерто, і ми не знаємо про історії, наприклад, ЛГБТК+ людей, які жили у 19 сторіччі, у 18-му. Все своє життя, в принципі, ми можемо згадати, там шкільна програма, університетська, незалежно від факультету, ми не чули про ЛГБТК+ людей. Ми не знали, що вони, в принципі, існують, і тому, коли це там з'явилося з незалежністю України, з відновленням у 91-му році, почався якийсь активістський рух, багато кому здалося, що це щось навіяне з Америки, з Європи, це щось невідоме, страшне, і, звісно, що люди те, чого вони не знають, і те, чого вони не бачать кожен день, вони того бояться, їм від цього якось незручно і хочеться від цього сховатися. Це так само, на жаль, ми там зараз стикаємося і будемо ще стикатися з тим, що люди, які повертаються з фронту і мають якісь видимі інвалідності, часто люди ховають очі. І це часто навіть не тому, що вони там якось проти них, а вони просто не знають, як реагувати і не розуміють, що це таке. І тут вже питання у нашій системі освіти, в принципі, нашій самоосвіті, дізнатися, хто це такі, як ці люди виникли, дізнатися, що бути ЛГБТК+ людиною – це не є ніякою хворобою. І насправді сьогоднішній день, 17 травня, він святкується саме, ну, скоріше, відзначається саме тому, що у 90-му році прибрали з міжнародної класифікації хвороб, прибрали гомосексуальність. І тобто вже багато років гомосексуальність не є хворобою. І тут просто потрібно суспільство трошечки ще дійти, трошечки більше освіти. І також видимість те, що ми робимо такими інфокампаніями, як от з постерами. Люди походять по місту, побачать постери, і вже якось буде, ага. Ну, такі люди існують. Ну, добре, нас захищають на фронті. Ну, значить, не такі погані. Ну, добре. І так крок за кроком буде ставати краще. Пані Аліно, але водночас ви згадали про те, що 72% позитивно або ж нейтрально ставляться до ЛГБТК+ спільноти, але стосовно решти 20, більше 20%, то чи можна казати, що це дійсно якісь там закоренілі гомофоби, і яким чином працювати з ними, чи вони готові якимось чином, наприклад, змінювати своє ставлення до представників цієї спільноти? Насправді якоїсь такої конкретної відповіді, хто це саме, немає. Частина людей
це люди, які мають дуже релігійні погляди, традиційні погляди. І це можна зрозуміти, тому що релігія багато тисячоліть бойкотувала і називала гріховним гомосексуальну поведінку. Навіть зараз католицизм змінює там свої погляди потрошку, і папа каже, що все нормально, але на це потрібен час. Частина людей, на жаль, підіграють російській пропаганді. І це також велика проблема, яка існує в Україні з 2014 року. Це люди, які беруть якраз російські наративи, які не властиві українському приймаючому насправді суспільство. Тому як з ними тут працювати? Тут, я думаю, важливо, яке у них буде оточення. І якщо в оточенні буде з'являтися все більше і більше приймаючих людей, які будуть ділитися своїм досвідом, будуть ЛГБТК плюс люди, ми їх будемо бачити на роботі, в школі, в лікарнях, всюди будемо знати, що так, це нормально, то тоді згодом, я думаю, що у них трошечки буде змінюватися їх погляд на життя, але, в принципі, навіть ця меншість, це нормально, тому що ми живемо в демократичній країні, у нас свобода слова та плюралізм думки, тому люди мають право на свою думку, звісно, якщо ця думка не є якоюсь, не виявляє якоїсь фізичної загрози та суспільству, але якщо вони умовно сидять у себе вдома і думають, ух, ненавиджу геїв, ну добре. Тоді, значить, поки так. Можливо, згодом, що зміниться. Пані Аліно, ну і ще стосовно якраз цих фобій, то чи є якась статистика, і саме яких фобій найбільше, так би мовити, зафіксовано проявів, я так розумію, гомофобія, а чи можете щось розповісти про біфобію і трансфобію, чи є якісь факти та стосовно саме ось цього? На жаль, якоїсь прям конкретної статистики по цифрам не можу вам надати, але якщо, можливо, комусь з глядачів-глядачок буде цікаво, то є правозахисний центр «Наш світ», і вони прям мають звіти і розбирають дуже класно всі випадки дискримінації в Україні, їх фіксують, у них є прекрасні звіти, от прям з конкретними табличками. Але, звісно, люди, трансгендерні люди дуже часто стикаються якраз з трансфобією, тому що починаючи від юридичного рівня, складності у тому, щоб змінити документи, у тому, щоб потім влаштуватися на роботу, в принципі, з тим, щоб суспільство ставилося до людини просто як до людини, яка гарно може виконувати свою роботу, а не дивилися тільки на там її гендерну ідентичність. Це велике, дуже складне питання. Ну і також біфобія – це, в принципі, те, що ми могли там дуже часто чути, і, на жаль, досі час від часу чуємо до бісексуальних людей, що їм потрібно визначитися, що у них вони не можуть бути у стосунках, наприклад, жінка не може бути у стосунках з чоловіком і бути при цьому бісексуальною. Ну і тут насправді нашаровується просто дуже багато рівнів цих стереотипів, які, звісно, потрошку вони типу счищаються, і їх можна отак розпаковувати, дивитися, що там всередині. Але все одно злочини на ґрунті ненависті стаються, все одно можна зрозуміти, що є певні тенденції в українського суспільства до радикалізації, що нормально в умовах великої війни, але нам потрібні закони, нам потрібно законодавство, яке буде захищати людей, яке буде давати їм рівні права. Пані Аліно, але на вашу думку, то чому ось ці закони, які по декілька років лежать, точніше законопроекти по декілька років лежать у парламенті, вони досі не розглянуті? Чи тут можна говорити про якесь лобі, та яке не дає якраз, щоб ці закони вступили в дію і щоб їх затвердила Верховна Рада? Ми не можемо казати про якесь таке конкретне лобі, але тут, в принципі,
також багатошарова проблема, тому що, в принципі, всього пару відсотків законопроєктів, які подають народні депутати та депутатки, вони приймаються. У нас дуже багато різноманітних законопроєктів. І якщо законопроєкт не ініційований, наприклад, Мін'юстом, то шанси його бути прийнятими набагато-набагато нижче. Окрім цього, депутати та депутатки, вони дуже сильно слідкують за тим, як ставляться їх виборці до певних тем. І, наприклад, в цьому розрізі, як ставляться їх виборці до ЛГБТК+. Вони дуже часто, депутати та депутатки, не дивляться якісь конкретні дослідження, а більше дивляться по тому, що приходить їм там поштову скриньку фізичну та електронну. І саме тому якраз ми кажемо і закликаємо людей там відправляти листи, щоб показувати, що нам потрібні права і що у нас насправді більшість, які за рівність прав. Ну і плюс це просто ще сам по собі дуже довгий процес з сесійними засіданнями, в ньому дуже багато бюрократії, тому тут багато-багато рівнів, але з того, що можемо зробити ми, це писати листи, дивитися, я для цього навіть спеціальний телеграм-бот партнерства UA-бот, де можна дуже легко написати цього електронного листа депутатам та депутаткам. Там є всі шаблони, щоб просто показати, що нам потрібні права. І також зараз нова річ, про яку ми вже так дуже скоро будемо говорити, тому я вам так трошки анонсую, це ходити до наших мажоритарників, ходити до них в офіси, писати їм листи, ходити до них в коментарі в Фейсбуці і м'яко, абсолютно не агресивно просто казати, що нам потрібні рівні права, прийміть законопроєкт 9103 про цивільні партнерства та 5488 про злочини на ґрунті ненависті.